В дитинстві здається, що світ обертається навколо тебе. Здається, що тебе завжди будуть оберігати і захищати. Та одного дня виявляється, що це зовсім не так. І коли ти залишишся сам, монстри відчують твою слабкість. Ти зрозумієш, що вони вже зовсім близько. Ні! Та буде запізно. Бери, Джорджі. Мій дідусь думає, що місто прокляте. Він каже, всі жахливі події відбуваються з однієї причини. Через зло. Знаєш, Біл, якщо підеш зі мною, попливеш і ти. Джорджі. Я дещо бачу. Клоун. Я теж його бачив. Випливайся ти! Що, як зникне іще один Джорджі? Випливайся ти! Або один із нас. Випливайся ти! Просто вдамо, що нічого не сталося, як і всі інші у цьому місті. Випливайся ти! Ми переможемо тільки... Випливайся ти! Разом. Випливайся ти!